Я з подивом дізнався, що якось немає досліджень відкритих до загалу, що відбувається в Росії. Ми, якщо не політкоректно, якщо чесно, прохлопали. Ми не вивчали Росію. У нас не було русологів, не було кримінологів. Тож не те, що ця війна, ця агресія, вона не викликає різкого відторгнення, навіть натяку на це різке відторгнення. Ми зійшлися на думці, що вони їх не сприймають якраз через те, що їм не подобається те, що вони бачать в цих дослідженнях. Вони могли б вийти і сказати: ми, для ефіру це погано, зазнали невдачі. Невже вони дійсно, у них зламаний генетичний код? Олександр Шульга з нами. Це такий соціолог, розвідник. Соціолог-розвідник. Він не просто так от соціологія, а він якось, зараз він нам буде розповідати, як проникає в Російську Федерацію і питає у росіян, що вони думають про різні питання, тобто ставить різні питання. І це дуже цікаво. Я сам дуже багато читаю, що відбувається в Росії. Ну, я тільки читаю, а от пан Олександр досліджує, що важливо. Доброго здоров'я, пан Олександр. Дякую, що знайшли для нас час. Вітаю, дякую, що запросили. Ну, дивіться, давайте почнемо з лікбеза. Було таке слово, я не знаю, ви людина молода, може ви не пам'ятаєте. Ліквідація безграмотності всіх, хто дивиться зараз цю програму. І чому ви прийшли до такого висновку, що це треба робити? І чому, і як ви це зробили? От як ви досягаєте туди в Новосибірськ, Волоколамськ і Сизрань? Я люблю російське місто Сизрань, воно якось асоціюється з чимось таким природнім відправленням своїх потреб. Отже, вам слово. Чому ви придумали, що так треба робити, і почали це робити? Оцю дорогу, цей алгоритм. Є ще місто Сиктивкар, мені воно подобається. Я не можу вимовити. От бачите, ви з першого разу вимовили, а я оце з першого разу мене б не вийшло би. Багато його разів промовляв. Якщо говорити про історію, як виникла ідея, то вона виникла десь в кінці літа, на початку осені. І я з подивом дізнався, що якось немає досліджень відкритих до загалу, що відбувається в Росії. Я маю на увазі не дослідження, які проводять там російські компанії, в тому числі і Левада-центр, а загалом наші дослідження українських компаній, українських центрів. Так сталося, що у мене був досвід дослідження в Росії якраз напередодні війни, і, напевно, з цього і почалося все. Була ідея, тобто спочатку була проблемна ситуація. При тому, що у нас війна, чому немає формулювання і чому немає розуміння наукового, що відбувається в російському суспільстві, при тому, що росіяни дуже полюбляють умом Росії не понять, хоча це повна нісенітниця, все можна зрозуміти, прийняти не можна, а зрозуміти можна. І для цього є всі інструменти. Відповідно, для початку я розмовляв з своїми колегами, однодумцями, і вони також мене підтримали в цій думці, що нам така необхідність, тобто така необхідність є. Проблемна ситуація є, сформульована проблема, тепер треба цілі задачі ставити. От ціль була дійсно сформувати команду і почати це робити. В принципі, це було зроблено доволі швидко, фактично своїм коштом. Там люди, які нам допомагають, мається на увазі, які роблять польовий етап, це люди, з якими ми працюємо, я працюю особисто років з 10,
І відповідно всі дуже загорілися цією ідеєю, тому що всі розуміли, що ну це дуже важливо, і від моменту, скажімо так, кристалізації до моменту першого дослідження і висновків, ну пройшло тижні за 3. Тому що фактично анкета була дуже швидко зроблена мною, буквально там за кілька днів. Ми дуже швидко, скажімо так, ну, паралельно ми обговорювали і вибірку. Перша вибірка у нас була 1200 респондентів, і ну, за 2 тижні ми провели телефонне опитування, і фактично у нас були результати доволі швидко. Ну, там ще кілька днів на чистку масиву, на контроль, звісно, і так далі, але загалом доволі було швидко. Потім друге дослідження в нас вже, яке проведено було в січні, тому що перше дослідження грудневе, воно дуже швидко викликало резонанс, в тому числі серед російських, ну так би мовити, незалежних соціологів. Вони так почали виходити на контакт, а як ви робили, а покажіть вибірку і так далі. Ну і вони так робили зауваження, а от ми робимо 1600. От золотий стандарт Росії 1600 – це об'єм вибірки. Чому ви не зробили так? Ми сказали, ну, в принципі, можемо і так, давайте обговоримо, і ми перерахували вибірку і фактично взяли на озброєння ту саму методологію, яку роблять, які використовують російські соціологи, ну, фактично всі ці роки. Окей, значить, давайте, в мене тут багато питань виникає. Значить, це не людський, а науковий інтерес. Да? Тобто я знаю, що ви воювали, і це не означає, що ви, якби побачивши росіян, кацапів, москалів, там, да, здивувавшись їхніми деякими реакціями, вирішили собі, ну, якби, любопитство власне. Це для вас все ж таки була наука, правильно я розумію? Це не тільки наука, це загалом, ну, як кожен соціальний інститут чи соціальна інституція, це все ж таки функція, це відповідь на існуючі потреби. Ми, якщо не політкоректно, якщо чесно, прохлопали, ми не вивчали Росію, у нас не було русологів, не було кримінологів, у нас все було, ну так, або вони всі одним миром мазані, або вони всі там під Путіним, або вони всі такі, або сякі. І ця самозрозумілість для нас, росіян, вона з нами зіграла дуже злий жарт. Відповідно, я тут на вашому боці. Ну, є така теорія, що вибачте, все геніальне під ногами. І коли ти живеш з росіянами, ти дивишся на Америку, кудись хер знає куди, а те, що під ногами, ну як же це вивчати, коли ми ж знаємо, хто вони, як вони горілку п'ють, як вони їдять, як вони там, що вони, як вони говорять, ми це все знаємо. Так само, до речі, і в Росії. Я абсолютно переконаний, що це для нас злий жарт, а є добрий жарт для українців. Тому що в Росії немає інституту України, немає інституту Естонії, немає інституту Узбекистану, немає інституту Вірменії. І от все, що відбувається, тому що вони не знають, що їм вивчати якихось хахлів. Це очевидно. Отже, давайте, якщо це не таємниця, ваші люди дзвонять, ну, назвемо це так, умовно комутатор. Тобто, щоб росіяни не знали, що це з України відбувається, якимось чином ви зв'язуєтесь через якісь такі центри, я не знаю, як це назвати, я абсолютно не фахівець в технологіях, тому не знаю. Да? І потім лунає дзвінок десь в Сиктивкарі. От, цей дзвоник, ви знаєте, кому ви дзвоните? Чи це навмання, як би сказати? Це просто, ну, знаю, є телефон, ви туди дзвоните і питаєте, чи це люди, про яких ви щось знаєте, чи ви колись їм дзвонили, чи вони входять в дослідницьку коло, оце, куди, до кого дзвонять? Чи це навмання? Ні, це у нас не панельне, не лонгітудне дослідження, це багатоступенева вибірка з квотним відбором на останньому етапі, тобто ми дзвонимо і, наприклад, ми знаємо, що тут, наприклад, в Сиктивкарі, наприклад, чи в Сизрані ми маємо питати, наприклад, 3 жінки від 18 до 25 років, там 4 чоловіки від 45 до там 60, і таким чином ми набираємо. А як ви дізнаєтесь про це?
Що от є такі жінки від Ну, 18... ми ж питаємо перед тим, як почати безпосередньо дослідження. Ми питаємо спочатку скринінгове питання. Ну тобто, там чи є ви там громадянином Росії, чи постійно тут проживаєте, і Але так далі. оцей перший дзвоник – це навмання. Тобто ви дзвоните, кажете, алло, да, вас турбує соціологічна, чи вас турбує там, я не знаю, щось. Да? Ой, а скажіть, будь ласка, вам 20, ми шукаємо людину 18-25, ви, да? Вона каже, да, мені 23. Окей. Якщо грубо кажучи, то умовно так. А наскільки я розумію, ваші результати не зовсім, м'яко кажучи, співпадають з тими результатами, які має російські незалежні соціологи. Якщо це так, то скажіть, в чому неспівпадіння, в чому різниця? Якщо ні, то тоді далі будемо розбиратися, що в головах у росіян. Це важливо. Ну, насправді ми дуже часто, ну не дуже часто, фактично, 100% у нас формулювання різні з соціологами російськими, як офіційно, скажімо так, прокремлівськими державними соціологами. А це дуже важко назвати людину, яка є державним соціологом, науковцем чи справжнім соціологом, і відповідно незалежних соціологів, які мають свій якийсь фокус уваги. Наш головний фокус уваги – це розуміння, намагання зрозуміти, наскільки війна увійшла в буденність росіян, наскільки вони її відчувають, наскільки вони справді готові її терпіти, наскільки їхніх родичів, близьких вона заторкнула, наскільки вона розвіртуалізувалася, наскільки інерція війни розігнана в російському суспільстві, і вони готові толерувати будь-які інші агресивні війни, там спецоперації, неважливо, як їх називати, суть одна, проти інших країн. Відповідно, це наш фокус уваги. Ми не питаємо там, наскільки ви там підтримуєте Путіна чи Єдину Росію, чи там наскільки ви задоволені тим, що вони при владі. Хоча є перевірочне питання щодо того, наскільки в правильному чи неправильному напрямку рухаються події в Росії, наскільки ви там. Ну, один раз ми тільки запитали до річниці повномасштабного вторгнення, чи треба було починати цю так звану спеціальну військову операцію або ні. От знаючи те, що ви зараз знаєте, після 12 місяців повномасштабної війни. Загалом нас саме цікавить от цей буденний зріз і співставлення його з офіційним цим пропагандистським рівнем, державним рівнем. І оці дисонанси, які він показує нам, і ми показуємо його відповідно в наших презентаціях і в наших прес-релізах. Ну, загально, якщо поставити питання, вони більш притомні після ваших вивчень? Виглядають більш притомними чи такими ж нарваними, навіженими, як підозрюють більшість українців, що там просто божевільні живуть? Ну, щодо дисонансів, їх можна, в принципі, багато прикладів привести. Зараз я їх приведу, але якщо починати з кінця вашого питання, щодо, ну, скажімо так, от ви сказали, нарвані, да, або там Z стурбовані, да, Z стурбовані, то вони, насправді, ми не можемо говорити, що це більшість з них. Однак не це страшне. Страшне інше, страшне те, що ця війна, ця агресія, вона не викликає різкого відторгнення, навіть натяку на це різке відторгнення, не прийняття війни зазвичай воно, ну скажімо так, воно продиктоване головним критерієм, чи може респондент бути призваним або не може бути призваним. Тобто, якщо респондент призовного віку, якщо є там чоловік, і відповідно він знає, що за станом здоров'я він не може там сказати, що не годен, то дійсно відповіді респондентів таких відрізняються від відповіді респондентів, які, наприклад, не за станом здоров'я чи за віком, чи за статтю не можуть бути призвані. Однак це, знову ж таки, це не моральний мотив відповіді, це мотив, власний, так, меркантильний, мотив самозбереження. Це також велика, не те, що це страшно, але це довгограючий фактор, дійсно фундаментальний. Це відсутність, це
небажання брати відповідальність на себе за те, що відбувається. Тобто, в кращому випадку, навіть якщо людина не каже, там, що Володимир Володимирович нас веде до перемоги, це я, до речі, цитую зараз реально, я переслухаю ці аудіо цих розмов наших інтер'єрів, це така цитата. Якщо людина просто, от, ну, типу, я не політики, все одно ця людина не виступає проти того, що відбувається, не вважає це злочинним, неприйнятним і таким, що треба змінити. І ця людина це сприймає, це ще одна така теза, яку ми, ну, під час, до речі, не те, що наштовхнули, але так от кристалізували цю тезу під час круглого столу з російськими незалежними соціологами, які якісними методами займаються дослідження Росії, тобто фокус-групи, глибинні інтерв'ю. Це сприйняття війни як напасті, як природного якогось катаклізму, а я так для себе більше її це навіть сформулював як сприйняття війни як ковід. Сприйняття війни як ковід, який не зрозуміло звідки взявся, і на який я вплинути не можу. І єдине, що я можу зробити, це вижити і не захворіти. Не захворіти і вижити. Тобто, якщо я буду там тихо собі сидіти, поменше, як то кажуть, відсвічувати, то я, відповідно, може не захворію, читай, мене не мобілізують. А навіть якщо мобілізують, то я, сподіваюся, не помру внаслідок хвороби або, читай, внаслідок бойових дій. І ще один важливий наслідок цієї аналогії прийняття війни як ковіду, нового ковіду, це те, що ковід показав, ти можеш нічого не робити, перечекати рік-два, ну максимум 3, і він сам розсмокчиться. Тобто від тебе нічого не залежить. І це якраз цей приклад, він дуже поганий з точки зору, ну, от цього неприйняття росіянами і пасивного слідування всієї фарватері цієї агресивної війни. Пане Олександр, важливе питання. Дискусії йдуть в Росії, бо у нас в Україні тільки ви, як я розумію, досліджуєте ці процеси. Але я не ставлю, відразу хочу на початку, я не ставлю під сумнів якби коректність, а ви самі ставите під сумнів коректність ваших досліджень в тому сенсі, що кажуть хороші русські, да? Вони кажуть, що ось тобі подзвонили, ти взяв слухавку, а тебе питають, як ви ставитесь до війни, то ти, звісно, нічого не скажеш, бо ти боїшся. Я, до речі, в це не вірю, тому що у мене самого науковця, ну, мій батько академіком був, і наукове якби дослідження для мене завжди це свята штука. Люди не для того роблять дослідження, щоб дурити, а саме для того, щоб істину десь знайти. Але тим не менш, що ви думаєте про достовірність, скажімо так, ваших досліджень? Наскільки вони відображають реальність? Так, це питання постійно ставлять. Фактично, так, починають з питання, а як можливо, а потім, чи вірите ви? Дійсно, російські опозиціонери, вони постійно ставлять під сумнів, постійно обезцінюють, намагаються обезцінити результати. Але напевно, що тут навіть, знаєте, точно хороші сапоги треба брати. Тому що в них є чіткий політичний мотив. І от знаєте, я думаю, що їм треба зробити одну просту річ. Якраз от я тільки повернувся з Литви, де я в Сеймі Литви представляю результати нашого дослідження не тільки литовським парламентарям, але і німецьким, французьким, американським і так далі, і так далі. Не лише парламентарям, а також посольствам, також представникам громадського сектору. І от якраз ми зустрічалися з литовськими також інтелектуалами, і ми говорили і про це дослідження наше, і про те, як сприймають росіяни такого роду дослідження. І ми зійшлися на думці, що вони їх не сприймають якраз через те, що їм не подобається те, що вони бачать в цих дослідженнях, а оскільки вони мусять орієнтуватися на росіян, в них є політичні амбіції, вони себе вже там
уявляють, чи то прем'єром, чи то президентом, чи то спікером, вони не можуть собі дозволити публічно визнати ці результати і в цьому фарватері далі, ну, тобто, хто винуватий, що робити, да? Не визнаючи, хто винуват, вони, відповідно, не можуть далі коректно говорити про що робити, і фактично ми це бачимо по їхніх програмах, по їхній реальності, по їх оцієї маніловщина, фактично. І от щоб реально могло змінити їх і реально зробити їх корисними для своєї країни, і це, до речі, не мій рецепт, а якраз от литовських колег, і я з ним, як коли почув, я сказав, да, я повністю погоджуюсь, вони могли б вийти і сказати, ми, ну для ефіру це погано, зазнали невдачі. Повністю зазнали невдачі. Ми просрали. Да. Ми у всьому зазнали невдачі. Ми публічно заявляємо, ми складаємо з себе всі політичні амбіції. Ми ніколи не будемо намагатися прийти до влади, але ми будемо намагатися зробити Росію, от дійсно цією там Росією прекрасного майбутнього і так далі. І от тоді це їх звільнить. От тоді вони можуть реально говорити те, що вони думають. От тоді вони зможуть чесно дискутувати про Росію, про той стан, в якому знаходиться Росія, а тільки після цього можна стати на шлях зцілення. Тому що не приймаючи те, що зараз відбувається, а ми предоставляємо до цього результати досліджень, і не тільки ми, вони, закриваючи ці очі, намагаючись політичні свої амбіції і політичні інтереси задовольнити, і ну, постійно озираючись, що подумають про них в російському суспільстві, їх майбутні чи там потенційні виборці, вони не можуть чесно дискутувати про те, що відбувається в російському суспільстві. Відповідно, таке саме ставлення до наших досліджень, таке саме ставлення агресивне до результатів, і відповідно таке саме ставлення і намагання їх знецінити. Хоча і не тільки від них ми отримуємо ці питання, і я абсолютно розумію ці питання, я сам їх ставив. Щодо якості соціологічної інформації. По-перше, ми формулюємо питання, наскільки можемо, настільки, ну, це і з соціологічної точки зору в будь-якому разі коректно, це нейтральні питання без будь-яких оціночних суджень. Це по-перше. По-друге, ми не ставимо питання, ну, намагаємося фактично ставити питання на якісь дуже болючі або дуже політично забарвлені, або, ну, дійсно небезпечні теми і, відповідно, формулювання питань. Хоча без цього також не обійтися, але ми це робимо максимально коректно, максимально нейтрально. Знову ж таки, не поставити респондента нашого під удар, а не поставити його в небезпеку і не, ну, поселити в ньому підозру, що ми, наприклад, не російські соціологи. Третє, дуже важливо, насправді росіяни дуже охоче спілкуються з нашими інтер'єрами. Це також нам постійно... Чекайте, пане Олександр, а що ви кажете? Як ви представляєтесь? Ми з України, чи ми з Латвії, чи ми з Литви, чи ми з Пакистану? Я не буду говорити, як ми представляємося, вибачте, це для того, щоб робити і далі. Але ми не кажемо, що ми з України. Це зрозуміло. І вони, наші респонденти, дуже радо говорять, висловлюють свої думки. Це і ті, яких можемо назвати Z-патріотами, це і ті, які вне політики, це і весь спектр. Насправді, отак, щоб вони казали так, ні, не знаю, так, ні, такого нема. Я ж переслухаю всі ці записи для контролю для себе, ну і плюс це наповнення відчути. Так от, там доволі жваво, доволі розлого, інколи нашим інтер'єрам треба навіть зупиняти респондента, тому що, ну, це не якісне інтерв'ю, не глибинне інтерв'ю. У нас все ж таки формалізоване інтерв'ю, і його цікавить відповідь все ж таки на питання, яке там є варіанти відповіді. Ну, є напівзакриті питання, є, де сам респондент може щось додати, але
тут з багатьох питань це стосується. Тому це важливо, це дуже добре для наших досліджень, що респонденти не закриваються в собі. І останнє, від 30 до 40% є у нас це response rate. Росіяни кажуть, що кожен, ну тобто кількість до кого ми додзвонилися і хто погодився. Так от росіяни постійно говорять про якісь 10%, хтось каже 5%. Я не знаю, де вони брали такі цифри. У нас таких цифр немає. Тобто, що там кожен п'ятий лише погоджується, чи кожен десятий. Тобто ви говорите там з 5-10% суспільства, а всі інші не потрапляють в вашу вибірку. Ну це... Я не знаю, звідки у них ці цифри. А у вас тільки 30-40%, да? Від 30, да, 35 до 40 перший раз взагалі було, там 43, здається. Дуже добре. За підручником, до речі, за підручником, це 50-60. Це за підручником ідеально. Але, ну, так, телефонне опитування 50-60, але такого ніколи не було. Навіть до війни, ну, це 30-40, інколи 25, в залежності від методології. Ну і ще, що важливо зазначити, що загалом телефонні опитування, вони стали превалювати і в Україні, і в Росії, не тільки, навіть до повномасштабної війни, до повномасштабної фази. Тому що через ковід обличчям до обличчя не можна було робити, це були заборони для цього. Тому всі в світі почали переходити, ну хтось там раніше перейшов, хтось там на онлайники, але онлайн ми ще не можемо там ані в Україні, ані в Росії більше міри застосовувати, лише комбіновано. А телефонні почали використовувати і дійсно вони, ну, показали свою абсолютну придатність і якість. І різниці, пане Олександр, різниці між тим, що було до війни і під час війни, ви не відчуваєте в цих телефонних опитуваннях. Тобто, як до війни було там умовно 30% погоджувались, 70% не погоджувались, так і під час... Так воно і є. Так само є. Щоб воно було якось різке зниження, ми цього не бачимо. Ну так, я з вами погоджуюсь, що хороший русський, я слухаю, мабуть, 80% того, що я читаю і слухаю, це, безперечно, я про Росію. Якби дізнаюся щось нове або старе про Росію. Да, це... І те, що хороший русський, якби наскрізь іде головна якби теза, ну, безперечно, я ж слухаю там, ну, «Живой гвоздь», да, тобто колишнє «Эхо Москви», там, де інтерв'ю беруть хороший русский у хороших же русских, да? Ну, так, ми розуміємо, що таке хороший русский. І оце те, що там червоною ниткою проходить, всі запитання, знаєте які? Невже ми всі дійсно гандони і підараси? Просто всі запитання такі, товарищ Шендерович, а вот действительно, вот буквально вот настолько все плохо. І оце ти сидиш і думаєш, що вони всі не вірять. От у них вже є всі докази того, що да, дійсно, ми ідіоти. І президент у нас ідіот. Але, а як же ж тоді Росія під сумнівом? Росія під сумнівом, да? Тобто про її далі існування. Але на початку ви тезово розказали, як виглядає росіянин. І в цих тезах було важливе слово. Я розумію, що ви не психолог і не політтехнолог, і соціологам таке не ставлять запитання, але я так спробую обережно. Ну, коли ми кажемо про безвідповідальність, про те, що доводить ваше якби вивчення, то в принципі така крайня ступінь безвідповідальності – це рабство. Тому що раб, він дійсно, йому кльово. Є похльопка 3 рази на день і виконання наказів. І ти не думаєш про щось інше. І це лє воду на ту тезу, яку дуже багато українців любить, що це така нація. Що у них є зламаний генетичний код десь в якомусь місці. А ви думаєте як? Бо я переконаний, що може на роботі ви про це не думаєте, а за пивом все одно з якимись однокласниками колишніми
вас питають, і тоді, випиваючи пиво, що ви відповідаєте на запитання, невже вони дійсно, у них зламаний генетичний код? Ну, про генетичний код це до генетиків. Я можу сказати так більш, давайте не психологічно, а філософськи, соціально-філософськи. Оце під час одного з круглих столів ми про це з колегами говорили, і також я цю тезу казав і під час міжнародної конференції в Сеймі в Вільнюсі буквально тиждень тому. Наша відмінність українців і росіян в двох наріжних концептах: один у нас, один у них. Перший концепт, російський концепт, це концепт Lebensraum, тобто захоплення, експансія нових і нових територій. А в українців це концепція Lebenswelt, життєсвіт, тобто світ ближнього оточення, мій світ повсякденності, який я бачу перед собою. І який, тобто це не експансія, а інтенсивність, тобто упорядкування того світу, який навколо мене. Не йти далі, і далі, і далі, а прийняття того, що є, і його вже упорядкування, гарування, газдування і так далі. Оце дуже важлива ця різниця. І від соціально-філософського ми можемо перейти і до цілком політичних, політологічних, соціологічних пояснень наслідків цього. По-перше, це в Росії це відсутність громадянського суспільства. Те суспільство, яке в них є, воно є або антигромадянським, тобто яке каже, що будь-які ці об'єднання це там іноагенти, так, іноземний вплив, або квазігромадянське, яке, тобто фактично для того, щоб отримувати гроші від держави тієї ж, і їх фактично розкрадати. А справжнього громадянського суспільства немає. І, відповідно, разом з цим немає і альтернативних авторитетів, моральних авторитетів, які казали, що таке добре і що таке погано. І, відповідно, немає альтернативної системи моральних орієнтирів, мається на увазі перевірки цих моральних орієнтирів, перевірки того, що відбувається. Відповідно, це суспільство, в якому фактично торжествує не те, що правда, а постправда. Тому що постправда, вона не лише от твоя, от у тебе своя правда, у мене своя правда. А постправда, вона може змінюватися фактично щодня. Не взяли Київ за 3 дні, насправді ми і не хотіли. Правда в тому, що ми хотіли захистити людей Донбасу. Трошки просунулися на Донбасі, там втримали південні області, частково окуповані. Так от, правда в тому, що ми проросли і Азовське море стало внутрішнім морем Росії. І так далі, і так далі. І ця правда постійно змінюється. Ми, до речі, це бачимо в відповідях респондентів, які просто не можуть назвати. Всі знають, що всі кажуть, що вони знають цілі цієї СВО, військової операції. Коли ми задаємо питання, так, а які це цілі? От тим, які сказали 3/4, кожен називає різно. Відповідно, от ця моральна розбалансованість, ця торжество постправди, концепт Lebensraum, і вони впливають на цю безвідповідальність. Тому що якщо все моє і нічого водночас не моє, то я ні за що не відповідаю. Якщо правда сьогодні така, а завтра інша, так навіщо за неї сильно перейматися? Вона зміниться. Якщо немає моральних орієнтирів, які перевірять, так тим більше правда може постійно змінюватися. І її можна приймати кожен день нову. Це дуже важливе для розуміння того, чому немає антивоєнного руху в Росії, чому вони не те, що не протестують, а коли, багато хто бачив оцих нарізок, коли наші блогери починають спілкуватися з росіянами
І коли їм ставиш питання один за одним, от вони ставлять різні люди, різних вікових категорій, наші блогери, і вони спілкуються з різними віковими категоріями, і коли вони починають просто їм наводити ці факти, і оцей дисонанс ми бачимо, да, от на обличчях росіян, коли у них так, оце 404 помилка, да, оце це перезавантаження, оце якраз через це, через оцю нашарування постправди, нашарування, і ну, ми називаємо це розірвана свідомість, коли дисонанс постійно існує, коли в одній голові уживаються ці 2, 3, 4 правди, які змінювалися, але які можуть фактично протирічити об'єктивній реальності. Ну, таке ви наговорили. Ми перед програмою з Олександрою якраз спілкувалися, і мені дуже сподобався наш спільний знайомий, який сказав, що 140 мільйонів в тоталітарній секті, що поведінка того, що ми бачимо, да, це дуже схоже на тоталітарну церкву. Ну, тільки в тоталітарних церквах десятки, може сотні людей, а тут сотні тисяч людей, сотні мільйонів людей перебувають в тоталітарній. Я про це буду думати, а вас не залучаю до цього, у вас є своя робота. Значить, ми закінчуємо. Дякую дуже. Я сподіваюся, через якийсь, може, короткий, може, довгий час ще вас потурбувати, пане Олександре, щоб більш докладно ми поговорили. Але так, пунктирно, якби, я думаю, що всі, хто уважно слухали, вони зрозуміли щось. Щось зрозуміли, ну, а всього ж ми розуміємо, неможливо дізнатися про все, інакше світ зупиниться десь. Олександр Шульга, соціолог, Дякую. Був з нами. Спасибі вам величезне і бажаю вам нових творчих і наукових здобутків. Може, ми коли-небудь всі склеїмо таких людей, як ви, і інших науковців, і таки собі намалюємо повну картину, що таке не гомо сапіенс, а пост-гомо советікус. Тому що те, що зараз в Росії, це, мені здається, дуже нагадує психологію радянських людей. Дякую ще раз, на все добре. Дякую. До побачення.